Ходить по кругу, свільнотеча падає і судороги на 20-30 секунд навіть перестає дихати. Потім відходить і піднімається, виходить йому, як кажуть. Вже його, як кажуть, віддільно тримаємо, грідку пускаємо погуляти. Так. Все переездные, там, цирки, дельфинарии, они на самом деле, ну, просто, ну, по умолчанию не могут обеспечить нормального содержания животных. Во-первых, транспортировка постоянная, ну, как можно это нелепо говорить, что при транспортировке животное там в нормальных гуманных условиях пребывает. Дрессура – это такое, это любовь, через партнерское отношение. Если их убрать, запретить, они подлежат только уничтожению. Вот и все, больше альтернативы нет. Зараз маємо 5 ведмедів, вже залягло у сп'ячку. Це означає, що вони повернулися до природнього свого інстинкту. Два на межі, тобто два ходять такі, ну, в'ялі, що ось можуть залягти.